Я звертаюся зараз до Залужного. Сподіваюся, що він побачить це після свого дня народження. Пане головнокомандувач, зробіть що-небудь, виженіть цю жінку. Те, що у нас гине більше поранених, ніж мало би гинути, це із-за цієї жінки. Не розділяйте з нею цю відповідальність. Нація вас любить. Не плюйте нації, поранені частині нації, не плюйте в обличчя. Звільніть нарешті цю жінку, зробіть що-небудь. А до СБУ я теж звертаюся. Застосуйте, будь ласка, зусилля департаменту контрозвідки для того, щоби з'ясувати, що там відбувається і чому так відбувається. Всі всі, хто мають відношення до військової медицини, волонтери, медики. Парамедики, всі буквально вважають цю саму Остащенко шкідником. Можливо, це не просто тому, що вона шкідник. Можливо, це тому, що є певні духовні зв'язки з ФСБ. Хоча я не стверджую, сказати важко. Тут мають розбиратися фахівці. Але фахівці таки мають розібратися в цьому питанні.